Традиційно в останню неділю березня Україна переходить на літній час. У ніч проти 25 березня стрілки годинника треба перевести на годину вперед. Наслідком зміни часу, кажуть лікарі, можуть бути стреси, нервовість, швидка перевтома, порушення сну. Найважче до цього адаптуватися дітям, літнім людям і тим, хто має хронічні захворювання. Щоб краще пережити перехід на літній час, лікарі радять дотримуватися режиму дня та зменшити навантаження на організм. За потреби, звісно, варто звернутися до лікаря. Проте наголошують, усе індивідуально, і якщо у вас міцне здоров'я, то негативного впливу можна і не відчути. Адаптація к новому режиму може зайняти від нескольких днів до 1-2 тижнів. Перед переводом часов подготовьте себе завтрак и одежду, чтобы утром сэкономить на этом время. Ложиться спать ежедневно за 15-20 минут раньше, чем обычно. Не стимулируйте организм перед сном крепким кофе, чаем, приемом алкогольных напитков. Ужинать необходимо не позднее, чем за 2-3 часа до сна. Устройте себе пешие прогулки на свежем воздухе. Постарайтесь снизить нагрузку и стресс на работе. Не задерживайтесь допоздна в офисе. Дайте вашему организму приспособиться к новому распорядку дня.